А вірші писатиме, напевно, що вже не тільки Роман Гринкевич, а й Ігор Гринкевич у СІЗО. Тому що з'явилося відео і фото того, як Романа Гринкевича затримали в Одесі під час організації перетину кордону. Так, хто такий Роман Гринкевич? Це син львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, якого підозрюють в участі у злочинній організації та шахрайстві. Ігор та Роман Гринкевич, ще троє їхніх спільників, підозрюються у розкраданні майже мільярда гривень із бюджету, а кошти ці були призначені для закупівлі одягу та харчів для Збройних сил України. Фамілія, ім'я, отчество. Гринкевич Роман Ігорович. Дата народження. 23.06.95. За інформацією Державного бюро розслідувань, Роман Гринкевич сьогодні буде доставлений до суду для обрання йому запобіжного заходу.